другому локдауну присвячується. Всім тим, хто не встиг купити собі шкарпетки, колготки і іже с ними. Богиня на карантині. Богиня на карантині. На другому вже віднині. Не знає, що вже й робити. Вгодовані з Різдва діти, довольна, як слон чоловік. Свекруха хворіла торік. Здавалося, що б ще такого? Аж тут заборонили панчохи. Колготи тепер табу. Шкарпетки і клей. А, ну, не можна попрати нині. Кліпають в шокові свині. Богиня сидить в карантині. Штопає трулі дитині, чоловіків і заначки шукає. І чи ж є розум, у влади питає. Богиня тепер безколготниця. Як та з серіалу колотиться. Мене карантини, хвороби. Та жаль, не минають худоби. Оті, що шкарпетки заклеїли, що маски вагонами тирили. Залишились воші неспинні. Богиня піде з карантину. А поки лежить без колготок на спині, прекрасна богиня на карантині.